Тебе теж суп, я уродин. Є жінки, є дівчата. Ну все одно. Ми ж прохіти, які ходили за наші гроші. За дійсні. Вам зарплату за наші гроші, податки платять. Вас вся страна ненавидить. Я сколько с людьми разговариваю, ни один доброе слово про вас не сказал. Надо бы до вас уже сколько ненависти людей. Вы не представляете сколько. Что ваши дети до четвертого колена расклёбываться будут в этой ненависти. Прокляты вы на службе у сатаны! ФСБ в Украине есть! Вы в открытую наглую! Твари мерзкие! Аваков слеп, сидит, получили Порошенко! А тебе! Скотный ебучий, блядь! Алюня, привет! Ну что, встретимся в стриме? Да мне куда, блядь, рах, нахуй! О, блядь, сука, блядь, не горло! Это что? Кто? Все, блядь, эти персонеры, эти проститутки. Ну, да, у меня, которые вырядили, то наши деньги. Иди ты все на мой шлыки, посещайте в кого. Обращайте. Мне можно сказать, что это Очень хорошо, что я не могу.
вас можна про танкінг розказати? Розкажіть, будь ласка, що тут зараз відбувається? Не можу розібрати, що тут відбувається. Особисто я прийшов підтримати двох братів, які приїхали з Тячева. Ось вони тут ходять, один і другий. Але що відбувається, не розумію. А в чому підтримати? Ну, з чого почалося, знаєте? Ну, розкажіть просто нашим глядачам. Ну, в Тячеві вони вийшли на День пам'яті Героїв Небесної Сотні. І один із братів взяв вінок надів там голові місцевої ради про те, що корупція продовжується, змін ніяких немає. І потім вони поїхали, здається, на Закарпаття, там з Москалем зустрічалися, там щось не вийшло. І потім вони вчора проговорили по інтернету, що їдуть на Київ. Я приїхав, щоб особисто побути тут і підтримати їх в цьому пориві. Бо ну, треба міняти президента, так не може бути. Якщо ми дочекаємось до виборів, то виборів не буде. А це вже і заворувався, і офшори, і Мальдіви, і бреше кожного дня. І корупція така, що ну, це останній випадок у цій Мюнхенська конференція, це ж взагалі. Із 50 людей, чи скільки там в залі сиділо, мабуть, більше половини було наших представників з України. Що це, йому вже руку не подають. Я вам чув, Альона Шкрум говорить, що так це ж не тільки на ньому відобразиться, де мені соромно. Хватить позорити вже мою країну. За кордоном уже от з людьми спілкуюся, вони говорять, що у вас там відбувається, ви що там розібратись не можемо. Да, ми не можемо розібратись, я не знаю, як тут розібратися. Бою! Копчон! Хлопці, подайте поки що на один, дайте всі бензин сюди. Я ще дам бензин. Давайте кругом станемо. Прямо у вас під ліс. Маша! Павло! Давайте ще бензин. Сюда ты кидаешь! Там зашли! Там зашли! Иван! Вот, вот, Малько!